Усі абзаці, там де йдеться про надання одноразової грошової допомоги, внесено, окрім працівників, які надають стаціонарну допомогу, внесено амбулаторну та екстрену медичну допомогу. Але я так вважаю, що це технічно в пункт 8, на жаль, це не було внесено. Там, де звучить одноразова грошова допомога, надається медичним та іншим працівникам комунальних закладів охорони здоров'я, що надають стаціонарну медичну допомогу пацієнтам з респіраторною хворобою у розмірі 10 тисяч гривень. Тому пропоную і в цей пункт 8 після слова стаціонарну додати амбулаторну та екстрену медичну допомогу, щоб в усіх абзацах у нас правильно визначені були контингенти медичних працівників, які мають право на дані допомоги. Лишь на первой комиссии.